центр уряду вибирає спосіб. І оце коло розглядає пропозиції. Якщо політики хочуть взяти участь в тому, вони приносять повноваження, так само, що вони визнають об'єднання. І вони не загальні підстави, не під вибор, голосування. Вони можуть висуватися. О, ні, як страшно. Якщо народ вирішив, що там має якщо цього не ставиться, то буде на сьогодні я перепрошую, скажеш просто, що ти від Андрія Зеленого. Добре? Скажеш просто, що ти від Андрія Зеленого. Ні, просто пропоную, можна, або... більше його треба. Я можу батьківщини, прапор, да, а він зараз вже момент підмінають під себе. Підійте там батьківщини, я тебе просто сказав, що мої пацани ходять з бричками, батьківщина, а він там, дядя, 10 років, блін, кричали, нас не любить. Бувається, так. Ми не другого можливості сповняти свої обов'язанності, які ми взяли, що у них не було. Я йому так мазаю, що я розумію. Заберіться бейджик статусу батьківщини. Понимаете, то есть ясно. И в итоге, если мы поделим людей по областям, то у нас появится опять проблема в том, что политики могут заложить инициативу, потому что таким способом притянут своих людей прожить. А если мы сделаем по профессиональным навыкам, то любой специалист никогда не даст профессиональный навык. То есть, условно, заявление выбирает своего представителя. Потому что мы выбираем систему ячеек. Є ще одна лампа, а що И когда каждая ячейка между собой скоординирует и будет готова, выдвигать уже длинную сову. Сам не разумею, что то, что мы потом мы готовим на то, что сбор курения происходит. А иначе, дальше происходит дымным курением. Придет 8 человек из 20. Дальше зачекать.
нас не было, а де-факто, блин, 4 политических партии, которые за вопросы выдают, даже не должны вести партию. Зачем нам это надо? Ну, просто говорите, что все ведемы. Це ж указує, якщо ця структура була організована бізнесом, то обичні зустрічаються. Це справжня контратака. Я не знаю, для чого я ходив. Я не казав, займайся стратегією, я буду займатися кухнею. Ми проголошуємо речі. А тепер ти пишеш. О, так це краще вже, серйозно. Ми набагато краще, так? Ні, вже краще, скажи. Так, так, набагато краще. Не мальфари, а... Ну, якщо б не я... Звичайно.